Вітаю вас! В ефірі телеканалу «НТБ» програма «В кадрі». І сьогодні у нас в гостях знову Пилип Іллєнко. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про те, чим планує займатися колишній голова Державного агентства України з питань кіно. Про особливості роботи структури в плані фінансування проєктів, продюсерську роботу та те, на що варто звернути увагу в українському кінематографі. Далі. Пилипе Юрійовичу, зараз, якщо не Держкіно, чим плануєте займатися? Адже ви і актор, і продюсер, і юрист. В якому напрямку зараз працювати плануєте? Кіно, звичайно, тільки кіно. В кіно можна працювати в дуже різних галузях, і не тільки в галузі виробництва. Можливо, це буде якісь долучення до якихось освітніх проєктів. Можливо, це творчість. Я для себе взагалі такий склав список ідей, які в мене сформовані є. І потроху намагаюся рухати все. І, очевидно, щось не буде пріоритетів, а щось не буде реалізовано. Це вже буде такий природній відбір. Тому потроху зараз ця ситуація в мене кристалізується. Звичайно, це такі... Цікавий період починати знову все з нуля в своєму житті, в професійному плані, маючи на увазі, не будучи вже початківцем, це дуже цікаво, тому що перспектив дуже багато, досвіду багато, є розуміння ринку, є знання персоналій, які на цьому ринку присутні, всіх його учасників, особисті знайомства. І от зараз я дуже багато спілкуюся з різними людьми, обговорюю ці ідеї, якісь змінюються ідеї, якісь відпадають, тому що ми бачимо, що це не перспективно, а якісь навпаки народжуються нові. І буде і акторська робота? Я не думаю, що акторство, мені не цікаво це вже як серйозна робота, тому що я не приділяв цьому достатньої уваги і не займався, і не розвивав. Це складна окрема професія. Тому як акторство, я думаю, що можливо якісь маленькі епізодичні ролі в фільмах моїх друзів, якщо вони будуть мене запрошувати для того, щоб просто, так мовити, поставити такий, знаєте, автограф невеличкий у якихось цікавих проєктах, то так я це бачу. Але великі ролі і складні роботи акторські, я думаю, що треба залишити професіоналам, які весь свій час приділяють акторській майстерності. Це дуже складна, це одна з найскладніших професій взагалі в кіно. Щодо продюсерської роботи, останніх два фільми, які обговорювали чимало в українців, «Молитва за гетьмана», «Мазепа нова версія» і «Толока». Як оцінюєте ці роботи ви і чи плануєте подібні проекти? Ну, цими обидва проектами я почав займатися, тому що треба було, не тому що навіть, ну, тому що взагалі більшістю речей, якими я займався в житті, це тому що от я підходив до того розуміння, що я вважаю, що от, ну, якщо я не буду це робити, то воно не буде зроблено так, як от, на тому рівні, якого ви чекаєте. Якби мені хотілося, щоб це було зроблено. Тому я і зайнявся і «Молитвою за гетьмана Мазепу». Я не був продюсером цього фільму, коли його знімали. Я там був залучений якось по-іншому, був присутній при цьому, але склалося дуже багато обставин, що фільм фактично не був завершений, 5 років пролежав фактично на полиці. І я звернув на це увагу як юрист, допоміг своєму батькові просто отримати доступ до завершення цієї роботи як фаховий юрист. І в процесі зрозумів, що мені треба допомогти йому і як продюсеру це зробити. І ми це зробили. На жаль, він вже не дожив до прем'єри. Вона відбулася через 4 місяці після його смерті, але він встиг зробити всю творчу роботу в цьому проєкті. Так склалося. От я став продюсером цього фільму саме таким чином. Тобто, фактично, ми робили тільки постпродакшн вже, але при цьому довелося вирішити дуже велику кількість юридичних казусів, бо фільм був формально завершений,
Значить, тому і з'явилася назва оця «Нова версія», хоча вона насправді не нова версія, це просто той фільм, який мав би бути з самого початку, якщо б всі там, від кого це залежало, виконали свою роботу в свій час, свої зобов'язання юридичні. Там деякі продюсери, які там з'являлися, я не хочу згадувати їх проти ночі, бо це не дуже приємні особистості. От. Але менше з тим, ту задачу ми вирішили, і потім я паралельно і потім багато років допомагав спочатку як вантажник, потім як менеджер, потім як вже головний продюсер своєму дядькові Михайлові Іллєнку. Я допомагав робити його фестиваль, який він заснував, який називається «Відкрита ніч». І це був дуже цікавий проєкт, ми дуже багато експериментували в ньому, і він не має аналогів фактично. І потім, коли Михайло Іллєнко запускав свій, шукав продакшн, який зробить фільм «Толока» його, він не міг знайти продюсера, який би повністю його, скажімо так, відповідав його вимогам. І ми спільно дійшли до думки, що цією роботою я цілком можу зайнятися, і так воно і склалося. Після того, як я очолив Держкіно, я з цього проєкту пішов, компанію передав іншим продюсерам, які працювали на цьому проєкті так само. І зараз проєкт вже завершено, фільм зроблено. Я там є в титрах теж як продюсер, тому що я півфільма фактично зняв до того, як я пішов працювати в Держкіно. От, там не написано, якої частини я продюсер, але там багато інших імен продюсерів. І прем'єра фільму відбудеться вже в березні цього року. Повертаючись до Держкіно, оскільки останнім часом почали чимало обговорювати і діяльність Держкіно, і українські фільми, були і розмови про те, що Держкіно фінансує не ті фільми. У зв'язку з чим, як думаєте, чому люди... А конкретно, от давайте тоді скажемо, що ви маєте на увазі, які не ті? Щодо того, що розважальних фільмів більше, ніж суттєвих, що це спеціально ведеться пропаганда того, аби наші українці, як громадяни, не були свідомими, не думали. Тобто на рівні десь отаких розмов траплялися і пости у соцмережах. Як ставитися до цього? Тому що моя думка, що це є вже що обговорювати, а говорити будуть все одно. Це не зовсім так, тому що ми тримали завжди баланс між там артхаусним кіно і розважальним. Правильний баланс, і тому результат є і зростання бокс-офісу, і велика кількість міжнародних нагород. Наприклад, зараз от фільм «Атлантида» Валентина Весановича нещодавно отримав дві престижні нагороди. Перед тим переміг у Венеції. Зараз була нагорода в Токіо на дуже престижному кінофестивалі, і відзнака в Мінську навіть, його показали навіть там. І продовжує крокувати він світом зараз по фестивалям. Отже, по-перше, так, це не зовсім так. Баланс був завжди. По-друге, щодо розважального взагалі контенту. Кіно, в принципі, народилося на ярмарку як розвага. І той, хто про це забуває, він спотворює саму суть кіно. Кіно було, є і завжди буде розвагою. Принаймні, мати таку важливу складову, як розважальну. Масова аудиторія ходить в кінотеатр розважатися. І аби вони будуть споживати там іноземне розважальне кіно, або ми їм запропонуємо нашу альтернативу. Нашу альтернативну. Альтернативну, розважальну, розважальний контент. Ми, знаєте, коли говорили про... я щось згадую тут Винниченка Володимира, письменника відомого. Я не дуже люблю його як політичну фігуру в нашій історії, але менше з тим він сказав таку дуже влучну фразу про українізацію, що він повірить, що українізація відбулася, коли до нього будуть звертатися українською мовою, скажімо так, кримінальний елемент і жінки з низьким порогом соціальної відповідальності, називаємо. Він вжив інші слова, але ми розуміємо, про що.
він мав на увазі. Тобто, це таке грубе, насправді, в його було висловлювання, але дуже точно. Тому ми не знищимо, наприклад, бажання людей в маршрутках слухати попсу. Вони не почнуть там слухати Вагнера, повірте мені. Але вони можуть, ми маємо дати вибір між, наприклад, російською попсою і українською. І так само і в кіно. Ми маємо їм дати розважальний контент. Ми маємо їм дати українську комедію. Та, дурнувату, та, хай вона буде примітивна, але вона буде українська. І для того, щоб українські актори стали, врештою, зірками завдяки цьому. І це все ми робимо. Паралельно ми виграємо Венеційський кінофестиваль. Кому не вистачає інтелектуального контенту, повірте, він у нас є. Тобто ми намагалися створити фільми для всіх аудиторій. Знаєте, от є, наприклад, там люди, які люблять фільми жахів. От вони тільки таке кіно дивляться. Значить, ми маємо для них створити український фільм жахів так само. І робити регулярно для них. Це доволі суттєва аудиторія. Чому вони, ми їх маємо позбавити дивитися цей контент українською мовою і український контент, заснований, наприклад, на українських традиційних якихось уявленнях про там фольклор, містику і у нас величезний, ну, у нас величезний ґрунт і матеріал для цього є. Так само і там еротика в українському кіно. Мене от чесно шокує, коли я бачу деякі фільми, не тільки українські, де, наприклад, просто рівень снотливості, він перетворюється в вже він руйнує саму органічність зйомок, коли показують якісь відносини, коли камера знімає, наприклад, сцену десь в постілі між двома відомими українськими акторами, вони отак от під ковдрою до носа, значить, там сидять. Повноцінні якісь еротичні сцени в українському кіно теж мають бути, так як вони є в нормальному будь-якому кінематографі, де цього не стидаються. Абсолютно. У нас в цьому теж є фільми, які зараз демонструються на високому художньому ідейному рівні, не порушуючи при цьому, звичайно, ніякого суспільного моралі. Як можете оцінити українського глядача? От що обере український глядач? Ми якраз торкнулися і теми того, кому підходить більше розважальне, цікавить кіно, комусь потрібно щось більш інтелектуальне, вибір у нас є. Чого, на що більше звертають увагу самі українці? Ну, якщо будемо так відверто говорити, то, звичайно, комедія їм найбільше цікава, якщо ми говоримо про масового глядача. Це абсолютно не означає, що якийсь артхаусний фільм може не мати своєї аудиторії. Може, він теж має свою аудиторію. Це задача вже продюсерів, маркетологів і організаторів прокату, не тільки, можливо, кінотеатрально, але й через інші зараз доступні медіа донести через там ті ж ресурси Video on Demand, які, на жаль, у нас тільки теж зароджуються, тобто онлайн-кінотеатри, доносити цей контент до аудиторія. А аудиторія має мати вибір. Вона не має приходити, знаєте, як в Радянському Союзі в магазин, і там є два сорти пива. Або його, ну, в гіршому випадку взагалі ніяких нема, а так є два. Жигулівське свіже і Жигулівське не свіже. І ми маємо дати вибір, широкий асортимент українських фільмів. Українське кіно має бути брендом, воно має бути займати свою достойну там нішу, якусь полицю велику, або свій стенд в цьому, або навіть цілий ряд в цьому супермаркеті. І там має бути кіно на будь-який смак. Я люблю таке кіно, будь ласка, я не зобов'язаний все його дивитися. І ми хочемо дійти до того, щоб не звучало так от. Знаєте, якщо ти патріот, ти маєш піти подивитися кожен український фільм, який виходить в прокат. Зрештою, ми маємо дійти до того, що ти не маєш думати про патріотизм, коли ти споживаєш українське кіно. Ти його споживаєш не тому, що воно українське, тому що воно відповідає твоєму запиту як глядача. У глядача є завжди запит на фільми про себе. Це демонструє будь-який ринок
європейські, достатньо великі, де мінімум 20-25-30% ринку бокс-офіс України займає локальне кіно. Вони його називають локальне, ми називаємо національне. Це, в принципі, синоними в даному випадку. І тому що люди завжди, крім там, вони будуть дивитися всі американські блокбастери без всякого сумніву. Але іноді їм хочеться подивитися щось, що стосується їх особисто. Якісь пізнавані архетипи побачити, ситуації. Зрештою, почути власну мову. Якісь жарти, які... Гумор, він взагалі дуже локальний. Є жарти, які просто неможливо перекласти. Тому що, наприклад, всі жарти, які ґрунтуються на грі слів. Мовні особливості. Їх не можна перекласти взагалі. Жарти, які пов'язані з якимись, наприклад, історичними чи соціокультурними особливостями, теж їх не можна, їх треба пояснювати годинами і можна так і не пояснити. Є ще ціла низка жартів, які неможливо експортувати, тому що є навіть таке поняття, там системний жарт. Він виникає в певному колективі, наприклад. Да? Там є якийсь колектив друзів чи компанія співробітників. Якісь починаються у них власні, те, що зараз ми називаємо меми, чи там ще щось, що сторонній людині буде абсолютно незрозуміло і несмішно. Але для тих, хто, як то кажуть, в темі, це буде просто бомба. Тому гумор – це те, що завжди в Європі, наприклад, на локальних ринках, локальний продукт, найбільш рейтинговий – це в основному, найбільш успішний в основному комедія. І у нас в цьому плані ми от цілком європейські тренди всі в нас відображені. У нас так само локальні комедії стали настільки успішними, що головного актора цих комедій обрали президентом. От. Не у нас, до речі, єдиних. Там в інших країнах теж деякі актори і взагалі коміки досягнули політичних висот, Дальше. Наприклад, в Італії. От. І не тільки там такий досвід був, тому ми теж ніякі в цьому плані не унікальні. Ми цілком звичайна європейська країна в цьому плані, насправді. Я вам дякую, пане Пилипе, за розмову щиру і відверту. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в кадрі був Пилип Іллєнко, український актор, продюсер та голова Державного агентства України з питань кіно. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».